Картини на ящиках від боєприпасів та намисто з військової форми. В молодіжному центрі «Квадрат» відкрили експозицію «Військово-польовий арт». У 2014 році Павло Ротар, старший сержант Національної поліції України, почав створювати такі незвичні експонати. Тепер Павло на війні, боронить Україну. Та його справу продовжили інші митці. Експозиція, яку вдалося зібрати, це понад 300 картин. Виставку показували в різних українських містах. Востаннє арт-об'єкти презентували у Лисичанську. Але у 2022 році витвори мистецтва знищили російські окупанти. І сотень робіт вдалося зберегти лише 30. Портрет дівчини, яка обіймає свого коханого, блакитно-жовтий стяг та кіт у військовій формі зображені на ящиках від боєприпасів, флягах та гільзах. А ще гранатомет, розмальований яскравими квітами. Це експонати виставки «Військово-польовий арт». Всі роботи були виконувалися в стилі апсайклінг – це перетворення сміття на витвори мистецтва. Сам стиль започаткований у Франції, і це все екологічно, все це чудово. І весь час до початку бойових дій через цей стиль ми піднімали, так скажемо, в місті обізнаність екологічну. Тобто перетворювали поламані іграшки на арт-об'єкти. І з початком АТО апсайклінг набув зовсім іншого відтінку. Створювати такі незвичні експонати ще в 2014 році почав Павло Ротар, старший сержант Національної поліції України. Уже згодом його напрямок підхопили інші українські митці та створили велику експозицію, яку презентували в різних українських містах. Востаннє військово-польовий арт побачили в Лисичанську. Але у 2022 році російські окупанти знищили майже всі 300 унікальних робіт. 39-та виставка і більш ніж 200 робіт залишилось в Краєзнавчому музеї в Лисичанську. Роботи, їх участь невідома. Щасливі, що саме ця фотовиставка відкриває наш тиждень молоді, який буде проходити в нашому молодіжному центрі. Адже цю виставку зможе побачити дуже багато молоді, адже ми розраховуємо десь близько тисячі людей лише на наші заходи, відповідно так, як вона буде знаходитися в стінах нашого молодіжного центру, то її зможе побачити насправді дуже багато людей. 35 збережених робіт презентували вінничанам у молодіжному центрі «Квадрат». Там провели майстер-клас для діток, на якому вчили хлопчиків та дівчат малювати на воді, створювали візерунки та переносили їх на папір чи тканину. Спеціальний загущувач наливається в лоточок, а далі ми фарбами малюємо на поверхності цієї водички. І завдяки ось цьому загущувачу, який в лоточку дозволяє триматись фарбами, ці фарби тримаються на водичці. А потім ми беремо спеціальний аркуш, на який ми перебиваємо наш малюночок. Я на свою душу малювала. Кожен може малювати все, що хоче, і він буде бачити своє. Виставка «Військово-польовий арт» в молодіжному центрі працюватиме впродовж місяця. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.